Друзі, усім доброго ранку. Ми, як і обіцяли, в нас вже є ранкові гості. А це Давіс Колбергс, так, режисер, продюсер, і Олексій Гнатковський, заслужений артист України, актор. Дуже раді вас бачити. Доброго, доброго ранку. Добрий ранок. Доброго ранку. Доброго ранку. Привіт. Доброго. Привіт, привіт, добрий ранок. Добрий ранок. Просто таке Давіс. Традиційне питання. Як прокидаються актори, ну і режисер? Ніяк, ми ще спимо. Не так рано. Це дуже рано, правда? Вам здається, що ми прокинулись, насправді ми спимо. Ну, а приважно таке троє спите. Ну, я взагалі сова, я не знаю, як ти, я сова. Я можу, в мене плідний час починається з 6-ї вечора. Ну і так далі. А щоб встати вранці, це для мене капець, чесно сказати. Тому ми як бідні, як могли, просто прокидалися до вас. Ну, виглядаєте добре. Дякую за такі жертви, що ви прийшли до нас. Ми подумали, що ми просто йдемо на рибалку. А це все-таки стимулює. Добре, ну розповідайте, напевно, з вас почнемо. Ви режисер. Да. Ну що, спектакль «О чому молчать мужчини». Все то, що... молчать мужчини? Для цього треба посмотрети спектакль, який 8 марта буде в Львові. Тюзі бывшим. Сейчас это перший театр. Перший 13. І вперше поставлено українською. Завдяки вам. Так. Ну, завдяки, напевно, нам. Повезло нам. Дивіться, я вам розкажу, насправді, як це було, коли Давіс до мене зателефонував, там, скільки, десь... Ой, страшно було. Початок осені, так. Я так розумію, що там якийсь кастинг був, ти робив кастинг, та, да. На акторів шукав. І нічого не вийшло. І дзвонить мені Давіс, каже, слухай, от є така пропозиція, ну ми ж не знайомі були до того. Так, дзвонить Давіс, каже, от Олексій, добрий день, мені вас там порадили там, знайомі друзі, хочу запропонувати вам таку історію, вистава, і так далі. Я кажу, ні, мені насправді не цікаво. Знаєш, я подумав, що, я собі думаю, ну якась антреприза чергова, знаєш, як це акторів беруть і возять по Україні, якась така, такі на коліні зробити, знаєш. І я відмовився, я ж потім знав, що це за ситуація. Він мені знову позвонив, знову розказав ситуацію. Знову я ж латишки, поки доходять, це добре. Знову пояснив, знаєш. І я подивився текст, і я зрозумів, що це класний продукт, перш за все. Тобто не просто там якась стендап-комедія, не якась це бродвейське шоу. Це не проєкт. Так, це така, ну, така випликана штука, і це по всьому світу грають актори, це бродвейське шоу. Написано, зрештою, в 90-х роках. В 94-му році, так. І права, на які купляються на всьому світі, там в Китаї, десь в Малайзії, всюди грають. 45 стран міра. В Україні вперше ставиться така? На українському язикі, так. Так, українською мовою. Шикарно. Так, ми в Одесі його грає Борис Барський, в Києві Діма Сужиков. Но на украинской мове, ну, как бы с детства не говорили, поэтому вот никто не соглашался. Поэтому... Чудово. А добре, я це старався. Це моноспектакль. Тобто всю дорогу це ви виключно на сцені, і ніхто вам більше не допомагає. І це шоу бродвейське? За допомогою чого воно? Це найдовгоіграючий соло-шоу, моноспектакль за всю історію Бродвею. Він в театральних книгах. Скільки триває по часу? Дві дії десь по 55 хвилин. Як пройде? Це інтерактивне шоу. Це шоу інтерактивне, тобто залучений зал, пряме спілкування з залом, розумієш? А люди це завжди якась така непередбачуваність, дуже така інтересна штука, імпровізація. І скільки вона буде тривати, невідомо. Тобто це залежить не тільки від актора, а й залежить від залу, глядачів. Власне, можемо раптом ми почнемо балакати там 20 хвилин, розумієш? Скільки текстів треба було вивчити, скільки інформації? Ну, от порівняння от з звичайними іншими п'єсами важко було? Ти знаєш, трошки важко, тому що, ну як важко, ну, знаєш, класична історія запитання для актора, так? А як ви вчите текст? Чесно, як ви ставите ці сценки? Ну, багато тексту насправді. 85 сторінок, А4. 85 ти порахував? Я їх розпечатував, я знаю. Я так розумію, Олексій не думав. Ти що? Я як побачив цей об'єм тексту. Ні, це не вперше, коли в мене величезний об'єм тексту є, знаєш. Тобто я звик до цього. Але штука, в чому відрізняється це таке, власне, стендап-шоу від якоїсь там класичної слави. Тобто ти сам на сцені постійно, в тебе ти дієш текстом. В інших там виставах можна там є дії, власне, етюдні, там без слів і так далі. А тут, власне, тільки дія тексту. І з однієї сторони це важко, з іншої це бляха, це цікаво. Розумієш?
це сам собі виклик. І знову ж таки, мені подобається територія, коли актор може безпосередньо спілкуватися з глядачами. Так. І я це, ну, мені це подобається, я це намагаюся втілити в своїх виставах, там, в театрі і так далі. А тут є така прекрасна можливість, така нагода. Що тут це і потрібно, думаю, робити? Набери, роби. Ні. Назва, назва англійською «Defending the Caveman». «Defending the Caveman». «Defending». Я французьку вчив, тому англійську. Ну, я зразу відчув французьку. І запитання, а українською про що мовчать чоловіки або «Дикун Форевер»? «Дикун Форевер» – то що означає? Що ти хочеш сказати? «Дикун Форевер» – це в основному… Це про чоловіка? Так, дикун? Конечно. Це іменно… Ідея в тому, що це всі наші інстинкти, це іменно з пещерних времен. Поэтому ага. Есть несколько слов в защиту дикаря либо пещерного человека. Ты разумеешь, что тут вот, тема? А то просто не поместилось именно вот это название на плакате. Зато уже было на фиште. Ты знаешь, тема на самом деле дуже цікава, потому что чоловіків, знаєш, ми завжди, ну, останнім часом, принаймні, ми звикли чути, там, що треба захищати жінок, їхні права, розумієш? Зараз жінки стають емансипованими, сильні жінки, окей. Але в цьому, знаєш, руслі тепер… Хто про чоловіка? Хто чоловіків захищати буде, розумієш? Хто розуміє цю чоловічу душу? Ви знаєте, я в цій розмові здаюся. Зазвичай дуже бунтарка. Але штука, розумієш, я скажу таку штуку, що захищаючи чоловіків, ми все одно приходимо до того, що жінка богиня. Ну, так. Це питання о любві до жінки. Ну, коли говорить актор, розумієте, він вміє говорити, так щоб жінка полюбила, почула. Ну так, ну направду. І дуже цікаво, це ж текст написав психолог. Сімейний психолог, іменно по курсу всьому. Роб Беккер. І отримав приз Лоренс Олів'є за лучшее шоу десятилетия в Вест-Енді ще. А це як Оскар в кіно. Це найавторитетніше. П'єса дуже крута, насправді, знаєш. І здавалося б, мова йде там про чоловіків, про жінок, які вони різні. Ну і на всьому і комедії, та, які різні, як чоловіки відрізняються від жінок. Так, що там, наприклад, чоловік в день вживає там близько 4000 слів, а жінка 12. Тисяч слів. І ти приходиш додому, втомлений, знаєш, і вона починає з тобою спілкуватися. Бо що не вигорвано? Ти свої 4 вже вигорвав, розумієш, а вона тобі 8 ще припасла, розумієш? От, і ніби з одної сторони йде мова про різницю між чоловіками і жінками, але вся суть веде до того, що вони один без одного не можуть. Ніяк. Супер. Ну, друзі, ви не можете це пропустити. 8 березня. Слухай, так вийшло випадково, насправді, що ця дата і в мене була вільна в графіку, і якось тут склалися обставини, зорі, що саме 8 березня, тому що здавалося б дати, ну, така дата, вона завжди зайнята і театрами, і так далі. А тут, ну, на щастя, виявилося, що вона вільна, і 8 березня подарунок львівським жінкам, парам сімейним. А мені здається, та, що чоловіки, в першу чергу, мусять тягнути своїх половинок на цю виставу 8 березня. Ти вже знаєш, куди жінки вчитися, так? Я вже знаю, навіть якщо в жінки інші плани, куди я піду. Однозначно, 8 березня, 19 числа, в перший… Ні, 8 березня, 19 години. 8 березня, 19 числа, в 7 годині вечора. Добре, а от скажіть, ну от, про роботу там над текстом, окей. Питання про роботу між режисером і актором. Ви раніше не зналися, це ваша перша спільна робота, ви, можливо, не дуже там були в матеріалі, хто яка людина. Найскладніші різні країни. Чи були конфлікти? Міжнаціональний конфлікт, Україна. Що найскладніше було? Я говорив все время тільки те, що я знаю на українському. Зачекайте, будь ласка, мене розмовляю. Він коли на латинській мові починає розмовляти, я знаю, а в мене кажуть, слухай, що ти там матюкаєшся? Складається враження, що одразу там криє. Ні, насправді класно. Дивися, знаєш, що мені подобається в цьому проєкті ще? Це вже така закулісна історія, що Давіс класний чувак. Окей. Дуже нормальний. Ми якось взяли дружин своїх, знаєш, пішли в ресторан, посиділи прекрасно, виявилися класні люди. Тоді дати розказати. А для мене це, чесно кажу, для мене це першочергова штука. Тобто навіть якщо якісь там фінансові, якісь матеріальні речі відходять зразу на другий план, тому що людина нормальна.
І через людські там, знаєш, стосунки, через те, що така людяність, це дуже дорого варто. І, на жаль, в наш час воно, знаєш, якось або рідко зустрічається, або його просто не помічають ці речі. Блін, а це ж найголовніше. Однозначно. От повернемося до спектаклю. Про що мовчать чоловіки? Тобто там будуть розкриті такі великі стратегічні наші секрети. Там вже жінки багато що знають, після спектаклю вже будуть озброєні. Але чоловіки про жінок так само багато. Як чоловіки там сидять, реагують біля жінки? На що ти розказуєш? У нас є така штука, що женщини, потащите свою вторую половинку на шоу, йому теж понравиться. Тому що і реально понравиться, і 100%. Такого не бувало, що люди, навіть якщо одразу не пішло, буває таке. Через неделю мне позвонил, слушай, нет, все-таки классная штука. Мы неделю с женой говорим об этом все время, есть о чем поговорить. Тут в чому штука? Називається оригінальною мовою defending the caveman, так? Тобто захищаючи печерну людину, захищаючи дикуна. Тобто тут не те, що чоловічі секрети видаються, тут якби його захищається. Тобто, чуваки, це наша територія. Ага. Ми тут захищаємо одного, все. Тобто це для чоловіків шоу. Це як для чоловіків, так і для жінок, а в ідеалі для пар. Це просто. Ну от мені особисто дуже цікаво. Я думаю, що я знаю ідею про 8 березня. 8 березня, все, ми з вами отак от в залі. Добре, домовились. По-перше, це не пересічна театральна постановка, стендап-комедія чи моноспектакль, це не пересічно. 8 березня, я впевнений, що треба піти, всім піти обов'язково. Так що, хлопці, якщо хтось ще не купив жінці акумулятор на 8 березня, то краще підіть на дикуна. Підішев. Однозначно. Ще раз, 8 березня. О 19.00 в колишньому театрі юного глядача, а тепер перший західний театр для дітей таїнства Галичини. Стенд-ап комедія «Про що мовчать чоловіки» або «Дикун Форева» за участі в головній і єдиній, я так розумію, ролі Олексія Гнатковського. Котрі сьогодні були у нас разом. Я думаю, Олексій, це така, що перша вистава, де не треба намагатися бути головним. Тут ти головний. Ні, ти знаєш, нічого подібного. Ти кажеш, в єдиній ролі, нічого подібного. Ролей багато, насправді. Ага. Я і весь зал. Тобто так. Ми спільно робимо цю штуку. Тому ми спільно будемо. Нехай все вдасться. А з ким цікавіше взаємодіяти, жінками чи чоловіками? Мені, в принципі, з жінками, розумієш? А якщо ти маєш професійної точки зору, то... Ми дякуємо вам. Давіс Колбергс, це режисер і продюсер цього шоу. Дуже приємно було. На здоров'я. Дуже приємно познайомитися з мною. Звичайно, зірка, що вже тут казати. Заслужений артист України. Олексій Гнатковський та заслужений артист України сьогодні у нас в «Ранку на трьох». Чекаємо. До зустрічі. Зустрінемося за кілька хвилин з вами.